Всім доброго дня! Сьогодні я хочу дати вам практику з колоди «Істочник» – це ресурсна колода для зміни трансформації вашого стану в більш ресурсний, в той, який ви бажаєте. Я хочу, щоб зараз ви зазначили свій стан від 1 до 10, вказали свою цифру, наскільки ви можете виміряти рівень своєї енергії. І зараз я для вас витягну три карти-підказки, ресурси, які допоможуть вам покращити ваш стан. Ось, погляньте на цю карту. Подивіться уважно, що ви відчуваєте, що вона робить, які дії, які емоції, відчуття виникають у вас. Ще одна карта. Що ви бачите на цій карті? Які відчуття, емоції? Який ресурс для вас є тут? Зазначте для себе. І ще одна карта. Що ви бачите на цій карті? Запишіть собі. І після того, як ви для себе зазначили, ще раз запитайте себе, наскільки балів ви відчуваєте свій рівень енергії та ресурс від 1 до 10. І напишіть мені в коментарях, чи підвищився рівень вашої енергії. Буду вдячна за лайк та підписку на мій канал. Бажаю усім ресурсного дня. До зустрічі!